Маршрутні конфлікти набирають обертів. На цей раз справа дійшла до кулаків. Водій 13-го автобуса накинувся на неповнолітнього пасажира, якого не захотів вести безкоштовно. Річ у тім, що юнак хотів скористатися пільгою на проїзд. А кермувальник наполягав, що право безкоштовного проїзду поширюється лише на школярів, але не на учнів училищ. Правила проїзду обидві сторони намагалися обернути на свою користь. Саму ж суперечку зазнімкували очевидці та виклали у мережу інтернет. Я минулий тиждень тебе і твого вигнав. Двох вилися просто. Так. Тебе і ще одного. Появу. І ти знову на мене попав. Не чіпайте його, сказав. Чому я не маю? Ти не маєш права по суті чіпати його. А чому? По закону. А чому я не маю права? Це такі побої, перепрошую. Чому? Давайте заходимо в інтернет. Тож на чиєму боці правда, дивіться у наступних випусках новин на телеканалі «Правда тут».